Інститут майбутнього, що це за інституція. Що таке Україна в 2050 році? Наша ключова проблема в 2050 році буде дефіцит людей і дефіцит води. Є люди, які вважають, що війна і Україна зараз це проблема номер один в світі. Ваші дослідження вказують на інші. Придуті іноземці — нам допоможуть. Не допоможуть, тому що вони живуть своїм прагматичним життям. І для них Україна це місце, де вони можуть заробити гроші. А якими за цей рік стали росіяни на рівні держави? Ми повинні глибоко вивчати. Російську Федерацію, тому що це наш ключовий ворог, з яким нам доведеться так чи інакше жити в наступні в кращому випадку років. Це найбільший страх, який є на сьогоднішній день. Це те, що всі ці жертви були даремними. Що завтра підписано капітуляцію Росії, а в владі нічого не міняється. Це Гончарова подкаст, і сьогодні у мене розмова з директором інституту майбутнього Вадимом Денисенком. Можливо, ви не знаєте, що це за інституція. Зараз все вам ретельно пояснимо, але перед цим поясню, заради чого я роблю цю розмову. Тому що у нас є великий шанс виграти цю війну, але програти відбудову і програти саму державу Україна. Зараз скажете, чому вона розганяє зраду. Ми будемо говорити сьогодні багато про світоглядних речей. Про базових речей для кожного суспільства і для кожного громадянина. Ця розмова без гегей, ця розмова про важливі базові речі існування суспільства. І я сподіваюся отримати ваші коментарі, ваші лайки і ваше розуміння того, навіщо ця розмова потрібна в першу чергу вам. І я розумію, що напрямки вашої діяльності багато. Я вирішила зосередитися на кількох. Я вирішила зосередитися на те, якими ми є, якими ми маємо бути, і якими є на зараз, і куди прямують наші сусіди. Також трохи хочу поговорити про мілітарний напрямок і про гонку озброєння у світі. Якщо ви запропонуєте ще якийсь зріз, який на вашу думку є важливим, і суспільство має до нього прислухатися. Пропонуйте, пане Вадиме. Але давайте спочатку почнемо. Інститут майбутнього, що це за інституція. Ну, власне кажучи, інститут майбутнього був створений уже 6 років тому за зразком класичного американського синтенка, який передбачає те, що збирається група аналітиків і група політиків. Тобто, власне кажучи, якщо ти попадаєш в політику, ти підтримуєш е, свій інститут майбутнього або цей синтенг. Якщо ти випадаєш з політики, в тебе завжди є місце, куди ти можеш повернутися і де ти можеш докласти свої зусилля, якщо в тебе є для цього бажання. Тобто, от таким чином, в принципі, нашими експертами свого часу були на жаль уже покійні монастирські Єнін. В принципі, в нашому відсутні майбутнього був Клімкін, колишній міністр закордонних справ. Зрештою, там я був в парламенті, а тут Геращенко був в парламенті. Зараз ми дотичні до інституту. Ну Антон дотичний. Я керуюсто майбутнього. Тому власне кажучи, це е, фінтенк, який має достатньо широке колесо цікавлень. Е, у нас ми зберегли кистяк команди. Ми зберегли до 20 експертів, які е, займаються різними сферами цього життя. Е, і власне, от ми е, пробуємо допомагати створювати ну те, що називається політиками. Або напрямками в тих чи інших галузях, напрямками можна сказати, в усіх основних галузях життя суспільства до пересічного глядача, який е, за ну на загал не занурюється в те, як же вибудовується напрямки руху в певних сферах. Ви маєте безпосередні відношення, чи ви для тих людей, хто є лідерами громадської думки, політиків вони мають цікавитися вашими дослідженнями, спілкуватися з вами. Вони мають знайомитися з статтями, які публікує, зокрема Денисенко. А до пересічного глядача, який ходить там, це відношення не має. Досліджень інституту майбутнього. Ну дивіться, тут тут тяжко сказати, тому що дуже часто ті, хто мають приймати рішення, не читають нічого. А ті, хто от в тому не... ти справа, а ті, хто е не приймають рішення, читають достатньо багато і достатньо глибоко занурені в ті чи інші сфери, ну але в цілому, як і в будь-якого подібного подібної структури, звичайно, наша ключова аудиторія це ті, хто приймає рішення, і ті, хто знаходяться знаходиться в кабінетах влади, перш за все для них орієнтована ця робота. Чому інститут майбутнього все одно пов'язують і досі напряму, і чи хочете ви цього безпосередньо з МВС? Тобто, ви можете так говорити, що це структура певний час побутувала навіть думка, що це ж продовження МВС. Ну, це не так, це міфологія, тобто вона з'явилася достатньо давно. А потім, ну так склалося історично, що справді один засновників Антон Геращенка він був заступником міністра, але один справ... із один із, один із. А потім, після цього, коли була зміна міністра міністра і монастирський став керівником міністерства, а Євгеній Єнін став його першим заступником. Ну, от воно склалося так, що тут, в принципі. Багато в чому наша концентрація була в, в саме в цій структурі. Але ще раз повторюся, наші основні дослідження вони майже ніколи не стосувалися МВС, якби це парадоксально не звучало. Тобто досліджень з приводу того, як має працювати Міністерство внутрішніх справ, що воно має робити. Ну чесно кажучи, я не пам'ятаю, щоб ми робили. Ви не хочете витрачати на цей час? От, в принципі, думки такі були чи ні? Ні, ну дивіться, тобто, в принципі, кожен повинен робити те, що він може робити, і експерти, яких він має. Тобто, наші експерти були заточені дещо на інші. Ми говорили багато про судові речі. Ми говорили багато про енергетику, про зовнішню політику, про те, як має існувати децентралізація і внутрішня політика, але от, ну чомусь от не торкалися саме це питання. Якщо вам подобається те, що ми робимо, і виникає бажання нас підтримати, а зокрема, розвиток українського сегменту YouTube, то ви можете конвертувати вашу підтримку в два способи: ну, по перше, на постійній основі ви можете підписатися і лайкати і коментувати. Або... Спонсорувати нас теж на постійній основі. Кнопочка, ось тут. Якщо постійного бажання нема, ви можете підтримувати нас періодично. Реквізити на картку в описі до цього відео. Вам всім теж подяка від мене. Чому зараз ми робимо цю розмову? Не тому, що я надто ретельно і з повагою читаю ваші дослідження, а тому, що я вважаю, всі мають трошки глибше стояти ногами в житті, щоб вигребти в цій війні, тобто є люди, які надто патріотично сприймають те, що ми всі переможемо Росія розвалиться. Ваші дослідження вони вказують на інші? Є люди, які сподіваються на протесні настрої в серед Русні? Ваші дослідження вказують на інші? Є люди, які вважають, що війна і Україна зараз це проблема номер один в світі. Ваші дослідження вказують на інші. Тобто, ви якраз є тією інституцією, яка розкриває правду перед нами. Тому зараз пропоную, зважаючи на те, що рік повномасштабного вторгнення, хочу вас все таки запитати, як для вас? І, за вашими дослідженнями, згідно ваших експертів, змінилося українське суспільство. Давайте не казати те, що воно консолідувалося, воно молодець, воно змогло довести, що в оборі незалежність. Які речі ну реально є нечасто озвучуваними, якими ми стали. Ну, дивіться, перший ключовий момент насправді про те, що мало хто говорить, ми стали набагато прагматичніші. Тобто, це величезний плюс, це величезний плюс, тому що ми робимо крок від інфантильності до дорослішання. І ще раз підкреслюю, це тільки крок: ми не стали дорослими. Ми стали менш інфантильними, більш дорослими. Тобто, це насправді величезний плюс, якщо говорити про те, які проблеми є на сьогоднішній день в суспільстві, я їх виділю тільки три. Тобто я вважаю, є три ключові проблеми, які зараз уже починають озвучуватися так чи інакше в різних середовищах, але які будуть домінантними протягом наступних років. Як би не розбувалася б події на флоті, перший ключовий момент це безумовно страх за економіку. Ну і це зрозуміло. Тут в принципі нема чого обговорювати. Ну ми всі розуміємо, так. яка ситуація виконується. Другий дуже важливий момент: я його звожу до формули: ми виграли війну, і нічого не змінилося. Тобто, це найбільший страх, який є на сьогоднішній день, це те, що всі ці жертви були даремними. Що завтра підписано. Там капітуляцію Росії чи там якийсь там наш переможний договір, а в суспіль а в владі нічого не міняється. Це найбільший страх, який є на сьогоднішній день, і другий, не менш важливий страх, це те, що ми виграли війну, але нічого не зробили із російськими колаборантами і з тими, хто працював на Росію, продовжує працювати на Росії і може далі працювати на Росії. Оце, власне, кажучи, три аспекти, які будуть найбільш визначальними взагалі для всього подальшого розвитку нашого суспільства. Тому е, коли... Хтось говорить про те, а як далі буде розвиватися політика? Хоча зараз політики не існує, я ще раз підкреслюю, зараз політики не існує. Але якщо хтось питає, як далі буде розвиватися політика, є всього на все три питання до політики в Перше, що в цей час? Ну починаючи з 24 числа. Тому що багато хто почав щось робити в той момент, коли з Києва вже відійшли, і можна було не так страшно повернутися в червні місяці, а краще в липні до Києва. Друге питання. Чи маєш ти компетенцію для того, щоб відбудовувати країну? І третій момент: чи маєш ти моральне право для того, щоб почати е е брати участь у цій відбудові? Оце, власне кажучи, от ці от аспекти, от вона навколо них, і буде відбуватися е в майбутньому от е вся наша, е, політичне структурування країни після перемоги. Тобто, якщо ми не дамо відповіді на е три базових питання, що робити з економікою? Е що робити так, щоб в принципі ми не повернулися до умовного 23 лютого, коли корупція олігархат і так далі, і так далі, імітація багатьох процесів. І третє немає вичищення росіян. В принципі, ми знову можемо скотитися до революції, до чергових протестів і до чергових проблем в суспільстві. В ці три парадигми і проблеми, які стоять перед українським суспільством, цікаво, що ви їх намітили, вкладаються власне мої питання, хоча з них витікає безліч і сотні питань. Але спочатку про економіку, як найбільш свіжий до мене досвід, нещодавно був Давос. Я не була в Давосі, але я була на зустрічі амбасадорів Київського міжнародного економічного форуму, і цікаво було послухати, що люди за наслідками Давосу, бізнесмени, лідери громадської думки, привезли. І пролунала думка від Бориса Девиденка, що світ іде своїм шляхом, а Україна йде своїм. Хоча більшість, хто був на Давосі, вони навпаки казали, Україна попереду всіх, Україна прикувала до себе увагу. І один прагматичний Борис Давиденко, Форбс, сказав ні. Це дещо вже різні дороги. Плюс пролунала думка про те, що а світ все одно цікавлять кліматичні питання, сюстей як там буде розвиватися економіка, і на моє велике здивування, і я зрозуміла, що у нас немає зараз достатньо людського капіталу і людей, які будуть освоювати мільярди, які нам готові давати. Це те, реально, теоретично, готові. теоретично. Це дуже слушне зауваження. Коли ми говоримо про те, що робити з економікою, і що немає груп людей, які будуть ними розпоряджатися, це не просто мільярди падають, і ти їх дам десь куди пхаєш. То ми маємо говорити зараз про зміну інституцій, маємо радіти тому, що о, зняли обшуки у очільників і в податкової, щось в країні відбувається. Я багато ставлю питань: чи нічого, поки в країні не почало відбуватися, тому це проблема, і вона відкрита. Дивіться, перше, з чого потрібно почати, це з того, що ми завжди були україноцентричними. Ми вважали, що крутиться навколо нас, і це, це, це наша була... проблема, чи це такий здоровий героїв? Це інфантилізм. Інфантилізм. Це потрібно. був чистий інфантилізм в чистому вигляді. Тобто, Не... закріплюємо те, що всі пішли від України і від українців. Це інфантилізм. Ну так, да, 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 Україна вслабна державність. Да, це саме звідси. Але е -е, ми повинні зараз зрозуміти одну дуже важливу річ: ми знаходимося в епіцентрі вибуху. Світ обговорює наслідки вибуху, і на жаль, в принципі, у нас немає жодної інституції, жодної державної структури, яка б зараз, от, виглядаючи космонавтами для багатьох, говорила про обговорення наслідків цього вибуху. Тому що українська війна, вона крім мілітарного аспекту, крім гуманітарного аспекту, вона вплинула на величезні процеси в економіці свого світу. Це перший дуже важливий момент. Другий – Напевне, найважливіший для нас момент я повернувся все ж таки трошки раніше від Давоса до Лугана до конференції би, по підтримці України і про так званий план Маршала для України. План Маршала він насправді не про гроші. Він не про гроші був в 1946 році. Він не про гроші в 2022 році. Він про принципи і про цінності було два підходи до цього плана маршала в Лугана. Перший Говорити про цінності цінності, які е, спричинять ті чи інші зміни. Я не люблю слово реформа, і ці зміни вже передбачатимуть фінансування. Тобто, перш ніж говорити про те, що нам потрібно 700 мільярдів чи 500 мільярдів, чи один трильйон, це немає. Навіть якщо просто один мільярд, це немає значення. Ми повинні були б вирішити, а нам потрібно відбудовувати в такій кількості школи чи ні, чи можливо зараз освіта буде мінятися. Якщо ми відбудовуємо школу, то під що ми відбудовуємо школу? Я просто світу беру як один із прикладів. Це таких прикладів є безліч. Ми повинні були дати відповідь на одне важливе питання: що таке Україна в 2050 році. Якщо ми дамо відповідь на питання, що таке Україна в 2050 році, нам буде набагато легше говорити про те, що нам потрібно робити. Ну, от я навожу всім маленький приклад. Там всі говорять, Індія це там величезний прорив зробила в ІТ і так далі. Ну і нас навпрорив в ІТ, навіть в порівнянні тим, що є в Індії. Одна з причин, яку називають в світі, це те, що у них є обов'язковий предмет шахи в школі. Я не говорю про те, що там треба шахи робити в школі. Я просто, Дарно. Я просто говорю: от, зовсім я говорю про підходи. Про те, що нестандартне мислення завжди призводить до е, можуть призводити до великих проривів, е, тому власне кажучи, коли ми приїхали в Луган і сказали, що нам потрібно 750 мільярдів. Ми програли в цей момент. Ми програли як країна по одній простій причині, тому що ну це те ж саме. Що я от прийду до вас зараз в студію і скажу: а нам потрібно тут два мікрофони? І тоді звук буде краще, в принципі, можливо, так і є, але за великим рахунком е е е ми так нормально поговоримо, і це не вплине ні тоді на що. питання. Але що й на Денисенко сказав, що ми стали прагматичні, і от в Лугану прагматичні українці говорять, нам потрібно стільки-то мільярдів без цієї води. Як скажу знову таки хтось з пересічних громадян України, нащо та вода? Які цінності? Як це цінності пов'язані? Люди, які пройшли на все ще вони зрозуміють цей прямий зв'язок. Але тут з одного боку ми радіємо прагматизм. З іншого ви кажете, ми програли, це прагматизм. Я говорю в широких масах по ставленню до базових речей. Тобто люди дуже чітко прагматично зараз. Вся всі фокус групи, які от проводилися останнім часом. Вони показують, що люди дуже прагматично ставляться до того, що буде відбуватися, як воно працює. От, ви запитали про там затримання чи не затримання когось чи звільнення когось там на митниці. насправді люди чітко розуміють, що це не міняє систему. Тобто, люди вже не радіють цим собачим боям, як раділи раніше шустеру, слава богу, що його вже немає на наших телеканалах. Я про це говорю. Але якщо ми говоримо про там, Україну в 2050 році, і про 700 мільярдів. З чого б я почав? Ну, персонально я невеликий економіст, як кажучи, я почав би з того, що у нас буде дефіцит води. Це те, про що взагалі ніхто не говорить. Тобто наша ключова проблема в 2050 році буде дефіцит людей і дефіцит води. Ми будемо мати величезну частину нашої території, яка буде напівпустила, якщо ми зараз не почнемо робити певні речі. Без відповіді на це питання нема смисла говорити про багато інших речей. Якщо у нас буде вода, то ми можемо розвивати такі-то, такі-то галузі. Якщо у нас не буде, то у нас не буде сільського господарства. Я, я, я говорю абсолютно банальні речі: от речі, які не потребують е, гарвардів і п'яти економічних освіт. Е, але без відповіді на ці питання. Ми не можемо говорити про те, що нам потрібно 700 мільярдів чи 200 мільярдів, і куди ми їх направимо. Наша величезна проблема в тому, що нам зараз на сьогоднішній момент треба перевигадати Україну. І не тільки Україну, а перевигадати цілий ряд регіонів. Тому що умовне місто Чернігів, де в нього повернулося там, 70% населення, 30% так і не повернулося. І, напевно, не повернеться вже. А може повернеться, не знаю. Але нам потрібно зараз вигадувати новий Чернігів, нову бородян. Нам, зрештою, треба вигадувати новий Київ. Не говорячи вже про вгадування всієї України, тому що тієї України, яка була 23 лютого, вже не буде. Її нема і її не буде. І найгірше, що може бути це, якщо ми почнемо її відбудовувати, тому що ми будемо відбудовувати країну зразка 1950 60 пятдесятого років. Ці ті речі, які частково пан Вадим Денисенко зараз озвучує, якраз є в дослідженні і про воду теж, і про те, що необхідно робити мільорацію земель, і про те, що буде битва і за воду, і за їжу в їхньому дослідженні інституту майбутнього. І я посилання на це дослідження, воно по-моєму, абсолютно розкішне, якщо ви захочете, звісно, знати цю правду, а не просто думати, ну, вони собі нафантазували, що буде за 20 років. Це не фантазії, це прагматика, поєднана на підставі інших досліджень. я розміщу посилання, я хочу, щоб ви прочитали це дослідження. Воно є і в картинках лаконічно, воно є і в текстах. Але, в принципі, це займе не так багато часу. Але ви кажете, на зараз немає інституції, яка займеться відповіддю над те. На всі ці питання. Я теж, коли ми часто говоримо, відновимо, відбудуємо, і це так тримало наш емоційний стрій перші півроку, перші три місяці, а потім це не тримає так. І я інколи думаю. Розбомбили Хрущовки. Ну не будемо ж. Ми Хрущовки відбудовувати. Розбомбили старі якісь промцентри і промзони. Ну не будемо ми їх відбудовувати в Маріуполі. Немає в цьому сенсі. Це має бути одна інституція. Ще що показує закордонний досвід. Це має бути кілька інституцій, кілька груп людей, зарубіжних людей. Тому що от щодо освоєння грошей, я знаю, що окремі групи економістів готуються зараз на освоєння цих мільярдів. Навіть в Прибалтиці вони готові нам допомагати. Для них це теж певний досвід. Ніхто не отримував стільки грошей теоретично, як ви сказали, нам обіцяних. Що це має бути за інституція, яка буде візію розробляти. Ну це теж не міністерство культури. Чи це окремі міністерства будуть малювати окремі ділянки нашого життя? Ну, дивіться, моя точка зору. Я завжди був прихильник того, що кожен повинен займати свою роботу. Те, про що ми зараз говоримо, це має зробити кабінет міністрів України. За нього не зможе це зробити ні інститут майбутнього, ні десять інститутів майбутнього, ми можемо їм допомогти. Ми можемо бути спарним партнерами. Ми можемо створити як свого часу. Рузвельт створив інтелектуальний трест. Тобто він при собі зібрав 300 приблизно яйцеголових людей, кожен з яких відповідав за економіку, культуру, не важна за щось. І ці люди, в принципі, підносили патрони, але. Це може розробляти тільки кабінет міністрів України, тому що це його задача, тому що ми можемо розробити найкращу е візію майбутнього найкращі там ну, унікальні речі, е але втілювати в життя все одно кабіну, все одно це має робити він, і все одно це має йти через нього. Якщо він не має спроможності створити такий документ, значить нам не потрібен такий Кабмін. Це моє переконання. Ви різкий. Але зараз вам хтось скаже Шмигаль по факту, тільки виправдав діяльність бойка і сказав, що немає до нього претензій. Знаете, і вони я... скажуть, що ми не встигаємо виконувати на місцях, які ще візії розробляти те, що буде через кілька років. Я з вами абсолютно згодна, Знаете, я... але я... намагаюся я... грати і роль я... поліцейського, який захищає кабін. Я, я боюся. Іншої заяви, те, що вони це скажуть, я навіть сумніваюся. Я боюся того, що зараз прийде хтось і скаже, що ми повинні запросити іноземців. і Іноземці нам це зроблять. Чому ви цього боїтеся? Тому це, це довгий мій. час це вже була це Чому? Мій. тому що ми це вже проходили один раз. Ми вже бачили міністрів, керівників автодорів, людей, які проходили, і але ж є запит суспільства, говорячи мовою це... соціологів. Ні, є запит суспільства, але це шлях в нікуди. Тобто вони знову ж таки можуть бути допоміжним фактором. Вони можуть бути людьми, які можуть щось запропонувати, але е, розробити замість вони не зможуть. Тому, отут, і ще раз повторюся: якщо Кабмін не спроможний цього створити, значить, цей Кабмін треба відправляти у відставку. Чи повинен він брати до себе радників, створювати якісь там більш-менш адекватні органи, які це будуть робити, і слухати їх? Це інше питання. Але сам Кабмін повинен це робити. Хотіла запитати ще про те. Я запитала про те, якими ми стали, і це певні гарні зауваження, хоча вони підкреслили це як позитив. Ви сказали, що це єдиний крок, що ми стали прагматичними, прагматими прагматичнішими. А яким... прагматичнішими. А якими за цей рік стали росіяни? Про них треба говорити. І тут цікаве явище. Я хочу, щоб ви його теж прокоментували. Коли ми з 24 лютого еволюціонували і зрозуміли, що нам має бути на них нечхать. Все одно контент навіть російського YouTube показує, що ми підглядаємо за тим же Оскаром Кучерою, щоб сказати, який він покидьок, який він недорозвинений у Дудя, який витриманий Дудь. Я навмисно зараз, бо ми теж в YouTube. і на цьому тлі відчути себе, який є розумний українець. Нам варто вивчати їхню поведінку, чи реально правильно про них забути і зосередитися на собі. Як правильно підглядати, порівнювати пхекаки, ненавидіти чи забути про існування цієї держави? Дивіться, на е, рівні простої нормальної людини, яка от обходить зараз по вулиці, так. кожна ця людина для себе повинна вирішити, хоче він з ним підглядати чи не хоче. Плювати йому чи не плювати це його особиста історія. На рівні держави ми повинні глибоко вивчати е, Російську Федерацію, тому що це наш ключовий ворог. З яким нам доведеться так чи інакше жити наступні в кращому випадку десятиліття в гіршому столітті, на, на жаль, на рівні держави немає жодної інституції, яка б займалася Російською Федерацією, це ну мій особистий біль, можна сказати, тому що я вперше про це ще з Віктором Ющенком, коли йому говорив про те, що нам потрібно створити інститут вивчення Росії в чистикучому був на Назбує Інститут вивчення Росії, потім був розформований. Потім я це говорив Поршенкові. В принципі, зараз я з першого дня війни про це говорю. На жаль, на рівні держави у нас ніхто не вивчає Російську Федерацію. Тоді аргументуйте, навіщо нам її вивчати? Якщо окремі депутати, експерти, політики кричать, що ті болота скоро будуть болотами, що до кінця 23-го року Росії не буде, вона розпадеться. Ми, як люди розумні, читаючи всі дослідження, ми розуміємо, що це не так. Це реально сусідна століття. Можливо, він зменшиться в розмірах, але він буде. Навіщо державі вивчати на конкретному прикладі, якщо б до повномасштабного вторгнення ми ще знали більше про Росію, ніж навіть ви вже знаєте зараз. А що б змінилося? Що б ми могли знати, щоб могло змусити нас вчиняти не так чи вчиняти якось краще на якомусь прикладі? Ну найпростіше приклад це безумовно армія, це безумовно розуміння того, як потрібно було будувати безпекові фактор. Причому не тільки Росія, між треба було білорусь вивчати, як показав приклад. Але без розуміння того, що там відбувається, ми і далі будемо жити в полоні міфів, які зараз справді дуже багато продукуються. Про те, що завтра почнеться розкол Росії, завтра там Татарстан відділиться. Просто елементарно подивитися на географію, розуміти, що Татарстан не має взагалі виходу до злотного кордону, крім е сусідніх республік Російської Федерації. Е -э в принципі, навіть люди не дослужуються це подивитись просто на карту і починають нести цю ахінію. Тому я не говорю вже про демографію, де зараз ситуація в Татарстані 50 на 50, а остання, е, е, в минулому році їхній єдиний екзамен, ну, аналог нашого в ЗНО, е, татарською мовою здавала одна людина. Одна. Тобто, в принципі, коли ми, от просто я, я не говорю, там, не буду вдаватися якісь глибші подробиці. Тобто, коли, коли ми зараз говоримо про санкції, у нас ніхто не вивчає реально вплив санкцій на Російську Федерацію. Наскільки глибоко вони будуть бити по них? Наскільки серйозно це е, у них вистачить грошей для того, щоб продовжити воювати, Київська школа економіки? Вона ж почала спочатку там само санкції вивчати іноземних компаній. Потім вона періодично пише там Тимофій Мілованов. Ні, недостатні вивчення. Ні, цього хоча в інших дослідженнях я зустрічаю, що в Росії все нормально, тобто не настільки ненормально, і ВВП там лише невеличкий відсоточок, що вони на роки нормально ще будуть триматися? У них ВВП впало ну там за їхніми офіційними даними, всього там на 2,2%. тобто реально... Дехто з економістів говорить, що це три але це глобально. Це ні про що це про що да. ні про що для Росії ні про що для Росії, так. зараз єдина проблема, яка у них є: це проблема з нафтовим ембарго, і справді у них будуть достатньо серйозні проблеми із виконанням бюджету. До чого це призведе? Це призведе до того, що не будуть витрачатися гроші на дитячі садочки, дороги і різні інфраструктурні проекти. А будуть великі проблеми, а всі гроші підуть на Армію пенсії і зарплату чиновникам чи призведе це потім до якихось складних наслідків. Ну про це взагалі можна окремо довго говорити, але поки що говорити про те, що в Росії виникла революційна ситуація. Ні, немає цього. Чи виникне вона через півроки? Ні, цього не буде. Максимум на що ми можемо розраховувати, це те, що приблизно в червні-липні місяці, в силу погіршення реальної економічної ситуації, велика кількість людей почне відчувати проблеми, тобто проблеми з холодильником. Зараз 2022 рік це був рік відкладених підняття цін. Тобто, зараз ну навіть їхній центробанк вчора видав велику своє дослідження, в якому сказав про те, що очевидно, все ж таки ціни будуть рости в середньому на 15% в Росії. Це в 2023 році. Плюс проблеми є з тим, що реально вперше вони почали говорити в коли робиш дослідження в Росії. Вони вперше почали активно говорити, що Є проблеми з зарплатами, зменшенням зарплат, зменшенням взагалі відсутність премій, тобто як така і е, на місце звільнених чоловіків почали брати тільки жінок, тобто чоловікові е, призивного віку, е, влаштуватися на роботу зараз в рази тяжче, ніж е, це було. Ну і плюс воно очевидно, все ж таки стараються самі не влаштовуватись, тому що е, приходить е, воєнком і говорить, що ти типу, дати людину. Якщо людина в тебе оформлена нелегально. Е, в цю людину він тобі дати не може. Ну там там є свої ці аспекти. Але ще раз повторюсь: вони почнуть відчувати погіршення свого життя приблизно в червні-липні цього року, 2023 року, і в силу е, підняття цін на ЖКХ, в силу реальної проблеми із ліками і кількома іншими е, менш е, е, суттєвими аспектами, в ряді. Локальних В ряді регіонів ми можемо отримати локальні, навіть не бунти, а виступи. Тобто, те, що ми зараз бачимо, це максимум це петиції. Вони готові підписувати петиції як єдину форму протесту проти підвищення цін на ЖКХ. Ви Тоб... говорите про холодильник, Вадиме. А як же наші сподівання на те, що в чорних пакетах отримають груби, отримають і повстануть всі разом проти цієї загарбницької війни? Ви про це зовсім не сказали. Ви сказали, що тільки й холодильник може зачепити, а зачеплений він їх за півроку? Ну півроку це не так багато. Якби це е, не цинічно звучало зараз, але А смерть їхніх рідних, е, смерть рідних поки що їх не торкається взагалі. А тобто, як так відбулося? Смерть це... рідних це те, що нас особисто таркає дуже сильно. А чому вони такі геть інші? Як це їх не торкає? Ви знаєте, це той момент, який якби ми їх досліджували, ми б про це розуміли з першого дня війни. На жаль, те, що ми не досліджували їх, е, і те, як вони змінилися за останні ці 30 років, насправді ми цього не розуміли достатньо довго. Причин тут є кілька. Перша, дуже важливий момент: напевно, потрібно почати із моменту мобілізації, оголошення мобілізації. До мобілізації вони були переважно проти неї. Як тільки вона сталася, відразу 53 росіян сказали, що ми підтримаємо мобілізацію. Що відбулося? Відбулося те, що вони сказали, ну я заневужу в принципі аналогію із казкою, коли приходить дракон до міста і говорить, я. Вимагають там 10 молодих дівчат, і 10 юнаків, яких я зараз маю з'їсти. Ну, значить, люди плачуть, віддають цих 10 дівчат, 10 юнаків, і після цього що вони роблять, вони починають святкувати. Тому що вони кажуть, Хух, нас на рік відпустило. Рік нас ніхто чіпати не буде. Це один дуже важливий момент. Другий момент, і це дослідження глибинні показують те, чого у нас взагалі неможливо зрозуміти людина в формі. Це інша людина. Вона одягла форму, значить вона може померти. І нічого страшного в цьому немає. І третій аспект, який, про який ми говорили з перших днів війни, про те, що у них немає емпатії, нема співпереживання до ближнього. Але ми вважали, що нема співпереживання взагалі до людей: до Бучі, до Маріуполя. У них нема співпереживання навіть до своїх. Тобто я. Поддержував війну, піддержував. Я біля телевізора з радістю, З радістю я голосую за Путіна, за Путіна. Чого від мене що хочете? Ви хочете, щоб я переживав за те, що хтось побар? Ні, я не хочу цього робити. Це абсолютно парадоксальна історія. Очевидно, все ж таки, ну треба глибше досліджувати. В чому причина, але головна причина, але просто сказати, ви не поспішаєте, що це 30 років пропаганди. Ви могли сказати цю просту причину, яку дуже часто на поверхні хтось намагається відшукати. Але ви, ви... кажете глибше досліджувати. Тобто, Звичайно, не ця тільки причина. Не тільки пропаганда. Перше, це. Що відрізняє глибоко відрізняє між іншим сучасне російське суспільство від радянського суспільства умовного 90-го року або навіть Брежнівської епохи, відрізняє бутафорне ставлення до війни і до миру, тому що так чи інакше, радянський союз країна, яка пережила війну, де 28 мільйонів загиблих, і десять сотні десятки мільйонів сотні правильно людей, які пережили окупацію, які розуміли, що це таке. Було дуже своє складне ставлення до війни, і справді було інше ставлення до війни. Останнє приблизно з 2004 року вони різко почали міняти свої серіали. Тобто, з 2004 року у них почалася зовсім інша накачка пропагандистська, і люди мали бутафорське уявлення про війну, і воно у них досі бутафорське. тому що війна десь там, десь там далеко. Тобто, їх це не торкається поки що. Це бутафорське форське ставлення до війни, плюс відсутність емпатії, плюс відсутність читання, як такого, ну освіти будемо говорити, плюс дуже одноклітинне мислення, і це дуже чітко видно по багатьох аспектах. Що е переважна більшість росіян, це там 90% плюс, це дуже одноходове мислення. Дуже одноходове мислення. Ну, в силу найрізними обставин, але перший з них це відсутність читання, відсутність рефлексії. Та ну воно ско про це просто багато говорити. Не воно передбачає те, що тут я зараз вам говорив, що я сижу на дивані, я підтримую Путіна. підтримую. хватить. Ну, ви сказали мені заплатити 5% із моєї зарплати на СВО. Я заплатив. Чому від мене, ще хочете? От це от максимальне ставлення до цього. Хотіла запитати також про те, що в одному зі своїх досліджень показали, що вони всі говорять, що для них це народна війна. І також запитати про те, що для вас чи існують все-таки ті росіяни зараз і та опозиція, яка може у щось вилитися. Чи існують ті росіяни, які роблять правильну роботу стосовно нас України на своїй території, чи виїхавши за кордон, але звертаючись знову до своєї аудиторії, це дієві для нас люди. З ними може Україна в якийсь спосіб співпрацювати. Я маю на увазі того самого раднянського кінопродюсера. Я маю на увазі та навіть Алла Погачова, скільки б на неї не котили бочку, що вона підтримує свого Галкіна, але це ж їх рівень. Її росіяни більше почують, чим скажімо, Денисенка якийсь правильні, розумні, навіть правильно запаковані для росіян речі. Тобто, ми їх маємо поважати цінувати чи як? Чи нам на них має бути начхать Ні. на всіх разом, на всіх скопом. Ні, безумовно, давно не може бути начхати на них. Я не люблю термін хороший русський, плохі, русский. Я маю термін. Я люблю корисні не да, Корис... Корис... корисні. Некорисні. Mm. Тобто, власне коротше, є корисні росіяни, які роблять свою роботу. Причому на деяких етапах корисним росіянином стає навіть такий ублюдок, як Гіркін, або навіть такий подонок, як Пригожин. Тому що вони роблять свою роботу по... Розколювання в суспільства всередині. Я не наважилася так сказати. А, ні, я, сказати в певних, я розумію так, в певних так, моментах, звичайно, звичайно, і нам так. це треба використовувати. Нам треба не соромитися це використовувати. Але наша глибинна проблема знову ж таки, якби ми досліджували росіян раніше, ми б знали одну дуже важливу для нас річ. На відміну від 1991 року, коли розколювався Радянський Союз. Ну, знову ж таки, у нас мало хто розуміє, чому він розколювався, але це теж окремо цитую. В принципі, було дві ідеології. Була ідеологія радянська, яка там вмирала, не вмирала, але там наладно дихала. І була міфологія про демократію, про захід, про капіталізм, який там допоможуть. Станом на зараз 99% росіян живе в ідеології руського міра. Є просто софт варіант Навального чи Хадаковського, точніше, навіть. І є хард варіант і Путіна. От, власне кажучи, але різниці між Навальним і е, е, Пригожиним дуже мало. І якщо глибше досліджувати, якщо ділити росіян дуже грубо на три частини на упоразах ватників, називаємо їх так, на тих, хто сумнівається, а їх достатньо багато. І лібералів, е, ну, Навальних, умовно кажучи, от е, ліберали і ватники вони набагато е, ближчі між собою, ніж е, ті, хто сумнівається. Тому що. Що говорить Навальний? Навальний говорить, що чим відрізняється де застигну статусу? Чим відрізняється Руський мір Навального на руського міра Путіна? В русський мір Путіна всіх заганяють и і воюють. В русський мір Навального всі прийдуть самі і з радістю. Вот, от вся різниця між ними хотіла перепитати вас, зважаючи на те, що я все таки представник медіа, одна з фраз вашого дослідження. Пояснити мені з одного боку, розвиток електронних медіа і онлайн освіти в цілому сприятиме громадській свідомості суспільства та залученню людей до державних справ. Це ж йдеться якраз про те, що буде щось мінятися. Я думаю, так в найближчі роки це ж класно, ви написали, що буде зростати громадська громадянська свідомість. Я так цьому радію. Я для себе давно зрозуміла, що громадянська свідомість починається з відповідальності за чистоту в під'їзді або е, присуванню комунальних структур, які мають це робити. Тобто, ти береш певну маленьку відповідальність. Можливо, зараз я знову таки надто поміщанські мислю. Аби тут було чисто і підемо далі державні інституції будувати. Але коли ви сказали, що основною проблемою буде те, що ми виграли війну, нічого не змінилося, і це якось перехрещується. Так скільки років нам потрібно на те, щоб громадянська свідомість зростала, зважаючи на те, що електронні медіа і онлайн освіта вона розвивається? Дивіться, в принципі, чи можна змінити систему за один місяць? Не можна звичайно, чи можна змінити за один рік? За один рік можна зробити самомильний крок. Який в принципі зробить незворотній процес? Якщо це буде зроблено, я вважаю, що це ідеально. Поки що на жаль, я не можу сказати, що щось зроблено. Тоді ще перепитаю зараз. Ми дивимося навіть на розширювання нашого суспільства і знову таки на ті те тенденції, які існують щодо суспільства у світі суспільство сепаратизується. У нас немає центризму, у нас є ліві, праві і ця прірва поглиблюється. Наслідки цього теж які будуть. У нас все більше будуть ті, які вважають, що світ захопили якісь цитрони чи е, ембріони, чи щось таке. Тобто таких людей, не знаючих, топуватих, їх кількість буде більшити? Ну, Ви знаєте, їх завжди кількість суспільствів плюс-мінус однакова. Однакова. Тобто, Це вже ну, добре. Тобто інколи вони ростуть, кількість, інколи зменшується, але в цілому, ну, знаєте, от як кількість божевільних завжди. Там плюс-мінус однаково в кожному суспільстві. Ну, в певні моменти вона зростає, в певні зменшується. Кількість гомосексуалістів завжди не буває нижчою, ніж 2% в будь-якому суспільстві. Ну тому що ну, то, то так складено цей природою. Ін Інколи вона в силу соціальних речей вона збільшується, але менше 2% все одно їх не буває. Ну це просто неможливо. Ну чому я відповісти не можу? Я не біолог. В принципі, кількість дурних людей або людей, які там будуть відходити. У внутрішню імміграцію, або ще ще не нести хімією і вірити в те, що інопланетяни скоро нас захоплять, воно теж завжди буде плюс-мінус стабільне. Нічого страшного, ні хорошого, ні поганого в цьому немає. Ну, Це, це об'єктивна реальність. Проблема в тому, хто знаходиться при владі і кого ми обираємо. <клес> Оце куди важливіше. І тут і в чому була наша проблема 30 років в тому, що ми не вели дискусії. У нас не було жодного разу дискусії про економіку. От жодного разу за 30 років економік е, незалежності, не було дискусії про економіку. Чому тому, що е, будь-яка дискусія про економіку, а вона могла відбуватися тільки в телевізорі. Ну, це об'єктивна реальність. Е, в цей момент значить рейтинг падає до е, е, мінімума, е, і всі говорять: ні, ні, давайте будемо сваритися і розповідати, що ти один один дурак. І зразу рейтинг в тебе росте. От, власне, кажучи, ця перемога телевізора над дискусією. Вона зіграла з нами неймовірно злий жарт. І чому я, там вважаю там шустера одним із найбільших ворогів української державності? Ну в мається нова ти на шустері, коли я працювала. Ми я, багато я, робили я, аналітики. Я, я маю я маю на увазі. Те, те, що я, я зрозуміла, я не його персональне. Я маю на увазі так. от власне каші. Цей школа, формат, та, цей, та, формат, та, цей школа формат, формат це був в принципі форматом зла по відношенню до всіх нас. Тому що ми заради рейтингів ми програвали на. І це наша одна з найбільших була проблем. Зараз ніхто не готовий вести цю дискусію, крім що іншого, кількість людей, які готові фахово вести цю дискусію, вона абсолютно мінімізована на цей момент. Тоді запитаю. І якщо ми зараз мали б можливість будувати медіа якось по інакшому, ми розуміємо, що треба пояснювати людям важливі речі. От, наприклад, навіть те, про що ми зараз говоримо. Я ж розумію, що не буде багато поціновувачів цієї розмови. Не всім зрозуміло, як дискусія про економіку може нагодувати тебе чи змінити суспільство, чи розпорядитися мільярдами грошей, які нам колись можливо дадуть інші країни. Питання про те. Робити був вибір, нудний телік і нудні медіа, але щоб потрохи капало в мозок. Тобто, що ви пропонували? Не чубляться, люди не дивляться чи все одно продовжували? Ні, послухай нудну економічну дискусію. Ну, Дискусії про інфраструктуру. Послухай глядачі. Ну, дивіться, в принципі, яким чином Німеччина, Британія, Франція вони змогли вибудувати баланс. Тому в даному випадку очевидно не треба гадувати велосипеди, треба просто про це подивитися як це робиться і прийняти ці формати це один важливий момент другий момент на жаль у нас на відміну від заходу у нас університету взагалі не беруть участі в цих дискусіях тому що крім телебачення є ще фахові речі які обговорюються ну відносно невеликою але вагомою частиною яка називається професура на жаль у нас взагалі Ну це колись, коли я теж працював в медіа, я пам'ятаю чергова нобельська премія. І я сказав журналістам: давайте візьмемо в інтерв'ю в когось з економістів. Про що ця нобельська премія з економіки? От прошована я зрозумів, що я в Києві не знайшов жодного професора, який би міг би мені фахово це пояснити. Це ж теж величезна проблема. Це величезна проблема, але без початку таких дискусій ми рухатися далі не зможемо. Що можу зробити, і що до дуже важливий момент? Це теорія повістки дня. Тобто, ну це одна з теорій інформації. Змі майже ніколи не змінюють точку зору людини. Тобто, ну якщо ти думаєш про те, що це чорне, значить ти будеш думати, що це чорне, максимум що ти можеш сказати, що це чорнувато. Але ЗМІ можуть змінити порядок денний. Вони можуть змушувати людей говорити про інші речі. І от, власне кажучи, от, -от яка задача змі? Ну, якби мене спитали, якби а, в силу і марафони і багатьох інших речей зараз є можливість нав'язати ті чи інші ту чи іншу повістку дня. Це власне кажуть, змінити тему дискусії, змінити власне кажучи, повістку дня. І коли про це почнуть говорити, ну я наведу приклад, що щоб стало зрозуміліше, про що в мене на увазі. повертаємося до 700 мільярдів, які там ще не дали, які вже ми активно ділимо одна депутатка вона пропонує наступну річ. Вона говорить про те, що ці 700 мільярдів треба розділити на чотири черги. Перша черга це роздати людям ті, хто постраждали. Потім роздати людям на відбудову будинків. Третя і ще там на щось, я забув. І четверте дати бізнес. Ну тобто, бізнес ніколи нічого не отримає. Якщо він не отримає, ми ці першу чергу, і другу чергу приймемо. Е, е, і далі, в принципі, потратимо її на імпорт, і в принципі це ніяк не вплине на розвиток економіки. А ще тут ми ми просто їх приймов, крапка власне кажуть, про це можна почати дискусію. А куди ми подінемо ці 700 мільярдів? Але у нас бояться про це говорити. Тому що як тільки ми почнемо дискусію про те, а куди ми дійнемо ці 700 мільярдів, отулято завтра, не дай Бог нам впало з небесів. Наприклад, так. Та, та не дай Бог, тому що ми навіть вкрасти їх толком не зможемо. тому що ну ну нема. Спроможності тут зараз це зробити. Ну я, не я про що і почала розмову, коли я почула це від бізнесменів, реально від тих, хто у нас представляє політику, і вони про це сказали. Ми не зможемо їх освоїти. Це не кілька мільйонів. Це треба вміти робити базові речі з такою купою грошей. А у нас немає бачення, у нас немає цих груп людей, які будуть так рухатися. Ну, попри те, що хтось там десь готується, але ви вже сказали свою думку з продо того, що повністю пускати іноземців в наші зміни. Це абсолютно неправильно. Ви знаєте, якщо дозволите, я от просто поясню от на пальцях, от по те про що ми говоримо. Тобто, як вони освоїти 700 мільярдів? Так ну сидить людина і думає, та да дайте мені мільярди, я зараз буду щастя. Я, в принципі, спробую пояснити, це набагато простіше. Колись я працював з одною людиною, який почав бути аграрним бізнесменом, і він на той момент мав 50-60 тисяч гектарів землі. Ну, відносно невелика. Ділянка. Ну, як? Це достатньо велика, але не найглобальна. І він купив техніку. Він купив і ще там щось доброго, там так далі, і сказав: я починаю зразу на 50 тисячах гектарів вводити нову методику, ну, і наняв якогось там агронома, звідкись, і в нього нічого не вийшло. І потім цей агроном йому кажуть, дивись, твоя проблема в тому, що ти повинен почати з 5 тисяч гектарів. Як тільки ти навчиш перших там 50 людей, на другий рік ми зробимо ще 20 тисяч гектарів, а потім, уже на третій рік, ми тобі зробимо повністю. Всю цю систему, і далі вона в тебе мультиплікується, і тоді вона запрацювала. Тому що ну, не можна проковтнути більше, ти може з'їсти. Так Блискучий приклад. Я хотіла повернутися трошки до медіа, тому що відчуваю свою відповідальність, то навіть не буду сперечатися, що порядок денний треба міняти. Ми зараз говоримо, не говоримо на загал, і в марафоні теж про культуру, про освіту, про купу речей, про які варто говорити, а питань назріває абсолютно немало. Я хотіла зрозуміти, в який спосіб теж, а не тільки по телевізору, виховувати населення, зважаючи на те, що рівень цього населення, як показав останній приклад обшуків на серед очільників митниці, коли обговорюють записку з бажань, яка по суті є особистою справою 2018 тієї року. Так, да, і це особиста справа цієї чиновниці, і це взагалі не про моє життя як громадянина всієї країни. І мені начхать, мені не чхать, що вона може собі дозволити сукню дольчигабана як чиновниця, але з великим рахунком, мені чхать, що вона там собі пише, і це теж мій рівень. Я не обговорюю, хтось обговорює. Тобто, емоції в суспільстві, які свідчать про інфантилізм того суспільства, і те, що ми тільки трошки стали прагматичнішими. Попри те, що ви говорите, ми вже питаємо і розуміємо, як міняється система. Він ще на доволі простойному рівні, я так розумію, що десятки років ще буде на такому рівні, що ми будемо ге -гей радісно обговорювати бажання, замість того розуміти, а якого дітька у нас і виписали конкретні пропозиції, як позбутися контрабанди на митниці. Тобто є експерти, які знають, є тіньові аудитори, які знають, як позбутися. Але роками ми боремося з цією контрабандою на митниці і радіємо бріге в записочці за 18 рік. І в принципі, слід говорити про. Те, тобто, що це незаконно оприлюднювати це річ, яка була знайдена Так, да, це річ, річне да. питання, як виховувати це суспільство? У мене воно постійно таке. Чи от такими маленькими кроками поговорили тут, поговорили там, але ви ж знову кажете: інституції бракує, і у нас повітряна тривога лунає. Так, фіксуємо цей момент. Дивіться, в принципі, е, тільки маленькими кроками. Не Дим? замахуватися на велике, так дивіться. Наша найбільша проблема в тому, що. Е, е, Ну, це мій улюблений приклад, це національне антикорупційне бюро, яке з першого дня сказало, що ми повинні зловити велику рибу. І вони подивилися цю великою рибу, тому що нічого не могли зробити. Треба було спочатку потренуватися на кільці, потім, на тюліч кар... потім... Краще. потім потім перейти на карасів, а потім вже говорити про щуку. Тому в даному випадку, якщо ти не наробив е... от якогось базису, ну по перше, а в тебе немає досвіду, тому що перш ніж ти не пройшов цей досвід на малому, ти не зможеш прийти зразу до великого. От точно так же і тут ми повинні це робити. А як же запит суспільства, який не хоче тільки красів, який хоче відразу велику рибу? Я е, завжди, от я не знаю, скільки років підряд, я абсолютно всім говорю одну єдину річ у відповідь на такі питання. Я говорю про те, що немає простих відповідей на складні питання. Не можна простим, Ну, Гардій вузіл, звичайно, можна розрубати, але це один раз і після цього, щоб е, ти не навчився розв'язувати цей вузол. Е, тому е, в даному випадку. Є завжди дуже складні відповіді на дуже складні питання. Прості відповіді бувають тільки на дуже прості питання, і то не завжди 2 плюс 2 буває 4. А які кілька простих питань на звіті? Тому що всі питання, які ми обговорювали, складні. На жаль, я не прибічниця робити довгі розмови, тому що розумію, хай люди з меншого починають переосмислювати якісь речі. Але між тим, що для пана Денисипка є простими питаннями в цьому житті. От на які можна дати в суспільстві прості відповіді? Ні, ну це, це в кожен в своєму житті має їх. Тобто мається на увазі от, те, про що ви говорили? Там, порядок в під'їзді. От, от це просте питання, яке насправді воно не потребує аж якогось там рішення. Так. Але у нас що говориться? тобто ну, У мене був період в житті, коли я був народним депутатом, найбільше мене вбивало. коли... Да -да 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 -да. Мене вбивало, коли мене люди питали: а чому от у нас в під'їзді грязь? Я кажу, а я тут до чого? Спитайте у ти, начальника... да, да, ти ж депутат вам да, кажуть. Ти ж депутат, ти повинен про це знати. Да, да. А ви що казали? А я скавей до начальника Жек і з ним говори. І от власне кажучи, от, оце, оце є великою проблемою, що е, ми хочемо, щоб е, виключена лампочка десь в колхозі імені ліча. Е, за неї має відповідати президент. Ні, за неї відповідає все на все сторож, який чомусь вкрав цю лампочку. І от, от, от почати треба з того, що треба розкласти, хто за що відповідає, а потім уже переходити до складніших речей. Тоді останнє питання поставлю. А, наша прагматичність, яка зростає, це синонім слова відповідальності, яку ми поступово вчимося брати, чи це не синоніми? В частину суспільства так, в частину ні, але е, поки що це тільки один крок. Отут питання в тому, що ми ще не застабілізувалися в цьому кроспапі. Ми цілком правильно, що можемо відкотитися назад, а можемо почати рухатися вперед. Отут дуже важливий момент, щоб ми зробили ще один крок, щоб застабілізувати перший. Ми жодного сьогодні слова не сказали про Збройні Сили України е, на них може рівнятися зараз держава. Хоча самі хлопці, з якими я спілкувалася, вони казали: ви сподіваєтеся на те, що ми прийдемо порядок, наведемо. Та ми потім ту війну будемо відхаркувати і видихати. Дай Боже нам перемогти і дай Боже нам дожити в наших бахмутах, солидарах і на територіях, які були деокуповані. Чому ви на нас сподіваєтеся? І зараз така ситуація на фронті, що їх це починає бісити. Оце наше. Покладання і нашого цивільного життя на них колись. От це між іншим, дуже дуже вам за це запитання, тому що насправді це одна з найбільших проблем, в тому, що ми весь час хочемо перенести відповідальність на когось, от те, про що ми от говорили про іноземців, що придуть іноземці, нам допоможуть, не допоможуть, тому що вони живуть своїм прагматичним життям. і Для них Україна це місце, де вони можуть заробити гроші. Не більше того, тобто ми весь час хочемо, щоб за нас хтось щось вирішив, точно так же як військовий зараз вирішує і так за до багато для нас цих речей. Тому коли ми хочемо перекласти на них відповідальність, в принципі, ми нечесне по відношенню до військових. Це першому нечесні по відношенню до своїх дітей, ну тому що це їхнє майбутнє, і ми насправді втрачаємо час, і це одна з ключових проблем, про які взагалі потрібно весь час говорити. Ще одна дефініція, яка у нас часто лунає, що наша перемога залежить виключно від зсу. Це теж перекладання відповідальності, чи вона залежить виключно від того, що буде на полі бою, чи ви прибічник чогось іншого? Ну, 80% це від того, що буде на полі бою. 80%. відсотків. Тому е, тут насправді величезна відповідальність е, не відповідальності, величезна не ну, відповідальність в тому числі, але е, звичайно на них величезні покладання. Але те, що людина повинна тут всередині робити, багато інших речей це теж абсолютна правда. Тобто, ми можемо єдине, що допомагати підносити патрони підносити. Да, підносити патрони. Як Черчилюці, голова і... з да, таким, як би І, і ми повинні це робити. Дякую вам за розмову. Дякую.